Друзі, вітаю! Сьогодні вийшла соціологія, в якій говориться, що 80% українців вважають Зеленського відповідальним за корупцію в уряді України та владі в цілому. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз швидко з вами все проаналізуємо. Але дуже важливо підписатись на канал, щоб видавити з України російські наративи, особливо з нашого YouTube. Власне, вийшла соціологія, дослідження, опитування, проведене Фондом демократичної ініціативи Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології у липні 2023 року. Більшість українців вважають, що Зеленський несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Соціологи констатують, що станом на початок липня 2023 року 78% респондентів вважали, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та адміністраціях. Не погоджувалися з цим 18%. Причому, що українці старшого віку більш вимогливі до глави держави, ніж молодь. І якщо серед опитаних віком 18-29 70% відповідальність за корупцію на Зеленському, то глава держави в людей старшого віку 60+, взагалі 81%. Інших суттєвих відмінностей за матеріальним становищем, географією, регіонами нічого іншого немає. Опитування проводилося з 3 по 17 липня у всіх регіонах, окрім окупованих і частково окупованих. Тобто Донецька, Крим, Херсонська не проводилось опитування. Ну, скажімо так, намагались зберегти репрезентативність. Це відні дані, так? Загалом, дуже цікава історія через те, що це зміна соціологічного політичного тренду. Ми з вами завжди пробачали президенту людей в команді, які робили якісь погані речі і казали, ну президент може не знати, не бачити, але зараз всім все стало зрозуміло і відповідальність впала саме на Зеленського. Зеленський грав одноосібного лідера. Тобто він зробив так, що відсутній парламент, він зробив так, що парламент став маргінальним, Кабмін, він взагалі зараз там половина, можливо, трошки більше половини українців знає взагалі, хто такий Денис Шмигаль. Ну от, але точно ніхто не знає, як правильно Шмигаль чи Шмигаль. Ну от, і це якраз проблема, те, що ніхто не знає інших виконавців влади, і президент завжди все бере на себе. Ну, зрозуміло, відсотки його рейтингу завжди зашкалювали, це було 73, в війну в перші дні взагалі був космос. От. Більший, можливо, був тільки в Боріса Джонсона, в якого в квітні минулого року, по-моєму, я бачив соціологію, був 87% рейтинг. От. Ну, але Зеленський завжди брав всю відповідальність на себе і, власне, сам за все і відповідав. Тим більше, що ми бачимо, що Офіс Президента зараз головна політична інституція, не зовсім конституційно правильно так, але, типу, по факту, де-факто виявляється, що саме вони призначають, назначають, знімають, карають, ну і одним словом роблять все решта. Ну і, власне, це призвело до того, що з одної сторони, спочатку ніхто це не бачив, що вони саме тільки одноосібно все вирішують. Потім це почало більше проявлятися, ну і зрозуміло, що дійшло до соціології в таких великих масштабах. Дуже важливо розуміти, що Зеленський дійсно взяв на себе цю відповідальність і взяв ці рейтинги. І він якраз дивився цих людей, брав їх на роботу і знав, власне, чим вони займаються. Більше того, я знаю, що по Резнікову, коли з'явився скандал з куртками, в Зеленського була соціологія, ну, знову ж таки, були прямі факти, вони знали, що там відбувається. Вони просто дивилися соціологію, звільняти, не звільняти. Ну, і сказали, що соціологія говорила про те, що спочатку треба розібратися, а потім звільняти. Ну, зрозуміло, що ніхто не розбирався, далі працювали в тому ж режимі, який був. Ну, от, ну і потім це призвело до того, що сам Резніков мінявся, не мінявся, але ці зами точно мінялись, частини почались кримінальні справи, але з'явились куртки, з'явились яблука, з'явились картопля, теж по таких же самих цінах закупках, з'явились інші компанії,
в яких підвисало там по 3 мільярда гривень, і ніхто з цим нічого не робив, вони просто не виплачували, не повертали їх, і товари не присилали. Ну і куртки стали дійсно таким епогеєм. Тобто ніхто нічим не вирішував це питання. Всі пам'ятають питання з гуманітаркою, коли деякі люди в офісі президента цим питанням займалися. Всі пам'ятають Одеського воєнкома, всі пам'ятають ОПЗЖ в Верховній Раді, які теж ніхто не виганяє. Ну і таких історій назбиралось стільки, і вони не вирішували цю корупцію, ніхто не намагався побороти. Навпаки, ну так історії з бізнесом, на бізнес наїжджають, рахунки блокують, ну проводять якісь там виховні бесіди, зустрічаються, начебто комусь щось вирішують, комусь не вирішують, комусь вирішують, мало дякують, відповідно там публічно мається на увазі. Потім знов блокують рахунки. Одним словом, питання корупції підвисло на такому рівні, що навіть Блінкін, приїхавши, мав одне з двох питань, найважливіших – це війна і корупція. Ну і дійсно нам західні партнери кажуть, друзі, якщо ви не схаменетесь, то ви просто програєте країну через корупцію, тому що корупціонери проїдають вам дно. Друге, що Блінкін сказав, що не можна ще більше влади давати одній людині чи двом людям, не зрозуміло. Ну, тому що якщо все буде в одних руках, а це може призвести до диктатури і автократії, ну і знову ж таки концентрації ще більшої корупції. Оце якраз була одна з розмов Блінкіна з Зеленським, коли Зеленський сказав, що за корупцію треба прирівнювати до державної зради. На що Блінкін сказав, ні-ні-ні, це буде ще більше посилення і корупції, і більше посилення концентрації влади, яка і так зараз безмірна. Ми, українці, взяли суспільний договір в війну, що всі права віддаємо президенту, він за все відповідає. Ну от коли корупція почала зашкалювати, люди сказали, ви за все відповідали, відповідно, ми вам дали всю владу, всі речаги влади, всі інструменти влади в одні руки. Тобто всіх, кого треба, назначайте, всіх, кого треба, знімайте, всіх, кого треба, карайте, але не крадіть, не брешіть і допомагайте країні. Ну і, власне, це призвело до того, що корупція росла, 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 і зараз ми бачимо таку велику кількість скандалів, що навіть уже найбільш миролюбиві до нас країни Балтії вже кажуть, стоп, друзі, корупція впливає, буде впливати на поставки. Більше крадете, менше отримуєте. Ось це якраз таки та історія, яка дуже сильно вплинула на нас, і ми, люди, які віддають останнє, волонтерять, збирають, купляють, віддають свої останні гроші, кредитні гроші дають на волонтерські збори, в той час, коли якісь падлюки просто набивають свої кишені. Ну і зараз соціологія на це відповідає. Я знаю, є інсайт, що в офісі президента задумались над тим і в цілому у владі, що давайте змінимо Кабмін, на них скинемо цю корупцію, скажемо, що тільки вони винні в корупції, це негодяї в Кабміні. Тому що вибирали як прем'єр-міністра, щоб він не відтягував рейтингів президента. Цей прем'єр-міністр працював раніше в Рената Ахметова, він всі роки заперечував, що він на нього працює. Ну, не те, що працював, що він зараз на нього працює, але по лояльності до групи Ахметова, по лояльності, власне, і наближеності до Ахметова, вони розуміють, всі розуміють, що Шмигаль, зрозуміло, що в пулі Ахметова, але суперзручний Зеленському. Зручний він був з якої сторони? Він не відтягував рейтинг Зеленського, вирішував всі олігархічні питання, ну і намагався плюс-мінус якось закривати соціалку. Але перші, хто постукали в двері, це європейці, і сказали, ви не готуєте європейські закони щодо вступу. У вас просто нема адекватних людей, які могли б це зробити. Друга історія, коли Шмигаль, не конкуруючи з Зеленським, просто розчинився, як медуза в воді, набравши там 90% води, він почав пропускати негативно самого Зеленського. Тобто дуже часто прем'єр-міністра використовують як, скажімо, громовідвід від президента, і він, начебто, збирає на себе весь негатив. А Шмигаль настільки розтворився, що не збирав. І офіс каже, нам треба більш впливовий прем'єр, щоб на нього можна було скидати негатив. Тобто ми тут можемо цим негативом займатися, а на нього туди скидати. Ну і, власне, це почали робити. Розумієте, це історія просто про політичні ігри. Ми точно не цього ждемо в війну. І ми точно не цього ждемо під час
такого складного етапу нашої країни, коли треба все віддавати, максимально працювати і вдень, і вночі. Ми бачимо, що так роблять Збройні Сили, що так роблять там спецсилові органи. Ми бачимо, що так робить населення, але так це точно не спостерігається, наприклад, за Кабміном чи Офісом Верховної Ради. Що вони точно не напрягаються на 100%, щоб робити все для перемоги. Депутати розслаблені, Кабмін розслаблений. Ну, не підготували закони, не підготували там. Мали зустрітись на вечір, а не зустрілись. По якому питанню? Бюджет мали подавати. Подамо завтра. Бюджет же ж вночі можна ще пару нулів дописати. Розумієте? Кабмін дійсно в такому розхристаному стані. І це мінуси не тільки для Зеленського, що він пропускає для нього негатив, а не бере його на себе, але це і негатив для країни. Тому що він не виконує все те, що мав би виконати. Так, є круті міністри, але їх не так багато. Друга історія, щоб теж тут не створювати велику зраду, я точно знаю, що соціологічний центр імені Ілька Кучерєва і покійна пані Бекешкіна дійсно агенція з дуже класною репутацією. Дійсно, це порядні, чесні люди, для яких соціологія – це релігія, і вони нею живуть. І сам Ілько Кучерєв, власне, людина, в честь якого назвали сам центр, типу людина-легенда української науки, так, і, власне, пані Бекешкіна – це теж легендарна особистість. Ну, і, власне, ті люди, які зараз працюють, вони дуже поважливі. Інша справа – КМІС, Київський міжнародний інститут. Ми не можемо їх звинувачувати і взагалі некрасиво ставити під підозру соціологів, от, наприклад, таких як Кучерєва, але до КМІСу є питання. Дивно, що вони разом це робили, але до КМІСу є питання. Ви пам'ятаєте, в часи Медведчука дуже часто саме КМІС давав такі соціології, які були дуже вигідні самому Медведчукові. Ми не можемо звинувачити, ми не бачили, там брали гроші, не брали гроші, але ми бачили соціології, які видавав КМІС, які були дуже підозрілими, які були дуже солодкими в вибори для ОПЗЖ, або, наприклад, коли демократичним партіям ставили, що вони не пройдуть до парламенту, а вони проходили. Тобто це називається формуюча соціологія, коли ти нормально порядну партію ставиш нижче, щоб люди за неї не голосували, бо вона все рівно не пройде. Ну і, власне, вони цим займалися. І було дуже багато різних соціологів в підтримку Медведчука, які якраз підписувалися саме ними. Хтось каже, що вони так неправильно ставили питання, хтось каже, що вони дійсно були наближені. Ми не знаємо, але сумнів такий і на ринку є, і в суспільстві є. Тому в мене виникло запитання, чому саме КМІС. Друге, типу, що в мене виникло запитання – чому заміряли в липні, а видали саме зараз? Це теж велике питання, але таке інколи буває, коли замовник купує соціологію для своїх приватних історій, ну, наприклад, для партії, да, купили соціологію для партії, поміряли свою партію, використали, там, запустили рекламні кампанії, ще щось, чи там в війну якісь меседжі змінили, а потім вирішили, що ну все, вже можна закидати, пройшло там 2-3 місяці. Так? Ну тут протримали півтора місяці і зараз закинули. Для чогось це, напевно, було треба. От, але я не думаю, що тут велика політтехнологія, типу там атаки на президента, навпаки, це дзвіночок президенту, що дивіться, суспільство хоче боротьби з корупцією. Суспільство хоче, вам дало всю владу, відповідно, і від вас хоче цієї боротьби. Але коли всі бачать, що є воєнком, що є яйця, що є куртки, що крадуть там ще на чомусь, то вибачте, це виглядає як начебто, що президенту все рівно. І він сам в цьому зацікавлений. І це він за це повинен відповідати. Говорить нам соціологія і логіка тих соціальних процесів, які відбуваються в країні останні півтора роки. Я знаю, що Офіс планує там і зміну Кабміну, думають, і хочуть там активізацію різних там антикорупційних якихось таких медійних історій запускати. Але тут треба почути населення. Корупцію треба побороти. Друге питання, воно теж дуже просте. Те, що приїхали західні партнери. І не Уседа говорив, і Блінкен говорив, і багато інших партнерів говорять. Друзі, ми бачимо вашу корупцію. Якщо якийсь чиновник в Іспанії за 5 мільйонів купляє хату, то це корупція. Перше, друге, якщо депутати Бігус випустив фільм, накупляли машин, то це корупція. Розумієте, і таких історій дуже багато. І населення каже, і західні партнери кажуть, а ближче ось цих двох інституцій населення і заходу для влади немає. Одні вас обрали, а другі вам допомагають, і їх треба почути. Ну от і це якраз таки два дзвіночки, які
дійсно повинні бути почуті і змінені. Бо тоді дійсно може виникнути питання, що країна захоче виборів, і тоді якраз ті, хто обіцяли боротьбу з корупцією, весна, яка має всіх саджати, вона якраз ці вибори можуть їх і змінити. От. Друзі, в мене у вас два питання, як ви вважаєте, точніше, давайте три питання. Давайте багато питань вам задам, три питання. Перше, чи вважаєте ви цю соціологію справедливою, чи дійсно це політтехнологія, чи дійсно просто органічна соціологія, просто пізніше видали. Друга історія, як ви вважаєте, чи дійсно Зеленський відповідає, як вважає 80% нашої країни, за цю корупцію, так? Тобто він має всю повноту влади в нього, ну, типу, рейтинг в нього і повнота влади більше навіть, ніж ці 80%. Дійсно, він за це відповідає. Ну, чи відповідає він за корупцію, чи він не знав, не бачив, не чув, там, можливо, ще якась історія, так? Напишіть тут, чи він відповідає. Ну і третя історія. Ми говорили про прем'єра, Зеленський хоче міняти. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви бачити прем'єр-міністром Бориса Джонсона? Підпишіться на канал, витисніть російських шпигунів з нашого медіапростору. Ви знаєте, що вони прийшли в війну нам розповідати, як нам жити, що робити. І вони говорять дуже часто солодко, дуже часто красиво, але рідко це призводить до реальних дій. Російська пропаганда саме так і працює. Вони заслали нам сюди цих людей для того, щоб вони промивали нам мізки. Тому чим більше будуть рости українські блогери, українські політологи, українські політики, тим менше буде в нашому медіапросторі так званих хороших русських. Тому, будь ласка, знизу під відео є кнопка «Підписатися». У вас 1,5 мільйона нових людей дивляться відео. Будь ласка, підписуйтесь, щоб ми з вами не губилися. Таким чином ми будемо рости і наповнювати наш інтернет, наш YouTube якраз таки українською аналітикою. Поставте лайк та дзвіночок до цього відео. І бажаю гарного вечора вам та вашим близьким. Бережіть себе, бережіть нашу армію, робіть донати. Безпечного вечора. До зустрічі.